ваші прогнози з того, що ми читали у вашому Фейсбуці, і ви пишете, вони ну більш такі песимістичні. Ви кажете, що ця відставка може закінчитися ну надто трагічно загалом для всієї влади, довіра до якої в нас ну за рейтингами падає. А скажіть, будь ласка, ну чим обумовлюється ваша позиція? Які небезпеки ви бачите? Ну, доброго вечора. Власне, дуже важливо говорити не лише про економічну складову, а в тому числі про політичну, тому що саме політики у цій відставці, мабуть, набагато більше, ніж економіки чи банківської справи. Тому що в нас, на жаль, знову ж таки, дуже на жаль, ми повинні констатувати, що політика і вплив Офісу Президента є надзвичайно великими на ті процеси, які відбуваються в державі. Чому це є негативно з політичної точки зору? Перше, ми прекрасно повинні усвідомлювати, що це, скоріш за все, не особиста позиція пана чинного голови Національного банку. Це, скоріш за все, позиція пана Зеленського, який за інформацією засобів масової інформації декілька разів викликав пана Смолія до себе в Офіс Президента, і, власне, з яким вони спілкувалися, я так розумію, вчора і позавчора. Це, власне, означає, що на пана Смолія, власне, відбувався певний тиск для того, щоб він пішов у відставку. Але ми говоримо не про те, що цей тиск відбувався вчора, сьогодні чи позавчора. Ми повинні констатувати те, що цей тиск відбувався на Національний банк протягом останнього півроку. Ми повинні згадати, який взагалі шалений спротив нинішньому керівництву Національного банку чинили певні олігархічні групи, зокрема пан Коломойський зі своїми групами впливу в парламенті, влаштовуючи акції протесту і різні провокації під Національним банком. Тобто сукупність всіх цих подій свідчить про те, що пан Яків Смолій перестав бути зручним для теперішньої влади, для влади Зеленського, і фактично влада зробила все, щоб він пішов зі своєї посади. Фактично, найбільша загроза полягає в тому, що ми втрачаємо суб'єктність і незалежність чи не останньої неузурпованої в Україні інституції. Ми маємо фактично зараз узурповані фактично правоохоронні органи. Ми маємо абсолютно нівельований парламент, який втрачає свою суб'єктність. Ми бачимо кожного дня, як де-факто втрачає також свою суб'єктність інститут президентства. І от, власне, про те, що говорили наші міжнародні партнери, це про те, що Національний банк України все ж таки був і є, слава Богу, на цей момент незалежною інституцією, на яку покладався Міжнародний валютний фонд, на яку покладався Світовий банк, власне, навіть в рамках тих самих кредитних ліній, які ми отримували протягом останнього часу. Тому абсолютно зрозуміло, що пану Зеленському потрібно поставити на цю посаду чергову свою маріонетку, яка буде просто виконувати ті завдання, які буде ставити перед ним Офіс Президента України. Тому, на мою думку, політично ми бачимо зараз, що Національний банк України, так би мовити, підчищають під нову кандидатуру, і пан Яків Смолій не був, власне, так би мовити, потрібен уже в цьому списку, який ми зараз бачимо. Він не є потрібен, власне, як суб'єкт, і Національний банк не потрібен владі Зеленського як незалежний суб'єкт в ієрархії української владної системи. Thank you.